понад 50 тисяч гривень щодня. В Маріуполі шахраї за допомогою телефону випитували громадян особисті дані, а потім знімали з рахунків гроші. Правоохоронці затримали зловмисників. У кол-центрі працювали 35 операторів. Вони замаскували офіс під інтернет-магазин. Телефонували не тільки українцям, але й за кордон. Скільки загалом грошей було викрадено з чужих рахунків, поліція ще з'ясовує. Оператори представлялись відділами моніторингу банківських установок та під різними приводами дізнавались персональні дані потерпілих, а надалі вже встановленим контрольованим шляхом знімали гроші з їх рахунків. За це правопорушення передбачена відповідальність від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.